Всім доброго дня. Це програма «Про важливе» на телеканалі ІНТБ. Сьогодні будемо говорити про енергію сонця, тобто про сонячну енергію. Як вона може допомогти нам не тільки зігрітися, а ще й зекономити. Сьогодні нам розповість Богдан Іванів. Це директор інженерної компанії товариства «Екодім-проект». Доброго дня. Доброго дня. Пане Богдане, вітаю вас. Трошки розкажіть нам, що це таке загалом і взагалі, що з ним робити. Ми, коли чуємо слово електростанція, то собі уявляємо зразу великі інженерні споруди, тобто якісь ГЕС, ТЕС і так далі, АЕС. Що являє собою сонячна електростанція? Дійсно, тема на даний час є дуже актуальна для усіх нас, тому що усе людство рухається до переходу на незалежну енергію, на чисту енергію. І одним із цих джерел, в порівнянні з гідроелектростанціями чи вітровими станціями, від яких ми отримуємо чисту енергію, є сонячна енергетика. Що собою являє, це, звичайно, люди, можливо, собі уявляють велику будівлю, принаймні, як завод з великими трубами. Це зовсім інше. Тобто сонячна електростанція є набагато простіша, вона є екологічно чиста, вона не дає жодних шкідливих викидів і базується на основі сонячних панелей. Тобто основні компоненти – це є сонячні панелі і обладнання під назвою інвертори, які переробляють сонячну енергію з постійного струму у звичний для нас змінний струм, який ми використовуємо. Чим відрізняється сонячна енергія від інших видів енергії, крім того, що вона екологічна? Вона потужніша, чи вона економніша, як ми вже зрозуміли, так? Дивіться, енергія, вона у природі є одна, електрична енергія. Різниця в тому, з якого джерела ми її добуваємо. Тобто, якщо ми її отримуємо з атомних станцій, є певний процес розщеплення атому, і ми отримуємо певні наслідки. Це забруднення, це радіаційні відходи і тому інші речі. Якщо ми отримуємо цю енергію з сонця, ми бережемо величезну кількість вуглекислого газу, який би ми отримали, використовуючи теплові електростанції. Тому ця енергія є екологічно чиста, вона є дружелюбна, скажімо так, для населення, вона не видає жодних шкідливих наслідків при її добуванні чи її використанні. Ну і цей вид добування, скажімо так, енергії є відносно молодий, відносно інших видів енергії, так? Чи це вже давно такою енергією користується? Ну, насправді, технології генерації сонячної енергії існують вже дуже давно, понад 50 років. Просто це були початкові прототипи. На сьогоднішній день даний напрямок є широко розвинутий, тому що в світі існує дуже багато сонячних електростанцій, як за кордоном, так і в Україні, які на промисловому рівні генерують електроенергію, зберігають її в певних обсягах і постачають в центральну мережу для використання. А скільки часу ви займаєтесь цим? Дивіться, зокрема, як ви прийшли до того, щоб прийшов до цього? В свій час наша компанія починалася з того, що ми займалися інженерією. Тобто інженерні напрямки для нас були основні – це опалення, водопостачання, сантехніка і подібні види робіт. Але у певний період часу я зрозумів, що в цьому напрямку ми досягли якоїсь уже вершини, ми вивчили більшість того, що існує, і почали шукати щось нові напрямки для себе діяльності. Уже давно я цікавився сонячною енергією. Я вивчав, я читав, я аналізував, я їздив на різні виставки, зустрічався з різними людьми, виробниками і зрозумів, що це, мабуть, той напрямок, якому варто мені зараз приділити увагу, тому що це є те, що потрібно як для людства, так і це є цікаво для мене персонально. Тому таким чином я спрямував свій акцент на сонячну енергію. Складно було вам, скажімо, опанувати цей напрямок? Це складна робота? Це робота, мабуть, не можна назвати складною. Вона є більш точна наука, тому що це залежить від точних наук, таких як фізика, таких як хімія, таких як математика. Тому для мене, як я закінчивши інженерний факультет політехнічного університету, це було мені рідне. Тобто це те, в чому я навчався, в чому я працював, скажімо так, трошки інший просто напрямок. Ваша компанія називається «Екодім».
Так? Так. От саме дім, зрозуміло, ви працюєте і для домашніх господарств, а от слово еко, воно більше означає екологія чи економія? Чи це поєднання двох понять? Першочергове завдання для нас – це було, мабуть, екологія. Тому що ми робили акцент на ті технології, на ті можливості, які можна використовувати, не приносячи ні природі шкоди, і не маючи жодних поганих наслідків для людей. Uh-huh. Тому ми почали розглядати такі напрямки, як сонячна енергетика, як вітрова енергетика. А от те, що це вже є і економія, і це є економічно вигідно і доцільно, це, скажімо так, приємний бонус для усіх замовників нашої компанії. Розкажіть трошки про сам, ну, будемо називати це продуктом. Так? От для споживача, що потрібно мені, скажімо так, до чого потрібно дойти, щоб я знала і сказала, що вже пора мені встановлювати сонячні панелі. Що я потрібно перед тим, як багато за опалення платити, чи, можливо, ну, якісь інші витрати мають бути. Це якось прораховується? Тут слід розділити на два напрямки. Мабуть, один напрямок правильно буде розглядати для домашніх домогосподарств, uh-huh. для приватних будинків, для котеджів, подібного сектору населення. Інший напрямок, мабуть, варто розглядати окремо як для підприємств, заводів, виробничих приміщень, які використовують багато електроенергії. Отже, так коротко хочу почати з підприємств, uh-huh. пояснити, в чому заключається вигода і доцільність використання, і пізніше розповім про домашні домогосподарства. Отже, на сьогоднішній день ми маємо досить недешеву ціну за електроенергію. У різних областях вона може коливатися, вона може бути різна, але вона складає понад 3,5 гривні за 1 кВт для юридичних осіб. Підприємства, заводи, супермаркети, які використовують багато холодильників, скажімо, холодильного обладнання для зберігання продуктів, зазвичай мають великі площі покрівель. І сплачуючи таку ціну за електроенергію, яка кожен рік дорожчає, для них стає цілком доцільним і економічно вигідним питання встановлення власної станції на базі сонячних панелей для генерації власної енергії. Окупність подібних проєктів для підприємств на сьогоднішній день складає в районі 5 років. Це тому, не багато. Тому це не є багато, і людина розуміє для себе, що коли, обраховуючи свої витрати на електроенергію, яке підприємство затрачає, вона розуміє, що інвестувавши певну суму в даний проєкт, окупність буде за 5 років, і фактично за 5 років людина буде мати дармову електрику, яку, за яку вона вже не буде сплачувати. Тому це є дуже доцільно для підприємств. Що стосується домашніх домогосподарств, на сьогоднішній день в Україні існує така програма, як «зелений тариф». Для домашніх домогосподарств це означає, що будь-яке домашнє домогосподарство, приватний будинок, котедж, де живуть люди, сім'я, може укласти з державою договір про продаж в центральну мережу електроенергії, яка буде згенерована сонячною енергією від сонячних панелей за зеленим тарифом. Зелений тариф на сьогоднішній день складає 0,16 євроцента за 1 кВт електроенергії. Поясню, чому у євро, тому що це є загальна програма європейська, прив'язка йде до євро, і при зміні курсу валюти, відповідно, в гривні він може теж мінятися. Таким чином, людина, встановивши вдома персональну електростанцію, не має значення, якої потужності, чи це буде 5, 10, 15 чи 30 кВт, вона користується уже власною електрикою, яку вона генерує в день. В нічний період, коли немає у нас сонце, не працює, вона просто бере з мережі, автоматично це все відбувається, але усі надлишки, коли є виробництво більше, ніж споживання, вони автоматично поступають в центральну мережу. Тобто держава купляє так, ці за надлишки. Усі ці надлишки держава щомісячно проводить виплату в гривнях на розрахунковий рахунок, на будь-який картковий рахунок замовника.
Зрозуміло. Тобто вигода є, що там, що для приватних підприємств, що для великих компаній, що для домогосподарств, так? Так, однозначно, тому що порівняти вартість зеленого тарифу і вартість звичайної електроенергії для промислових об'єктів, для юридичних осіб, вона не є така дуже і велика різниця між ним. Тому вигідно і на власні потреби для державних підприємств, для будь-яких підприємств, які використовують багато електроенергії, і, відповідно, для домогосподарства. Тому що, встановивши домашню сонячну електростанцію, можна досягнути значно більшої генерації, отримати значно більше електроенергії, ніж споживає дане домашнє господарство. І тому усі надлишки можна законно віддавати в мережу і отримувати за це чистий дохід. От сонячна електростанція – це, так як ви сказали, панелі, так? Сонячні панелі. Ми покажемо їх глядачам, як вони виглядають. Скільки потрібно, скажімо так, місця мати на мінімальну сонячну електростанцію для домогосподарства? Щодо встановлення, дуже багато до нас звертається людей і запитують, яка нам потрібна потужність, скажімо, для нашого будинку. Скільки нам потрібно на це площі, місце, як це поставити. Якщо дуже коротко і про це повідомити, то при встановленні на покрівлю потрібно розраховувати орієнтовно 200 Вт на 1 квадратний метр. Тобто, якщо людина має 100 квадратних метрів, помножити на 200 Вт, ми отримаємо потужність 20 кВт. На таку площу стає. Напрямок і розташування. Якщо мова йде про покрівлю, у нас найкращий варіант – це розташування на південь. Може бути легенький відхід, відхилення південний схід або південний захід. Це оптимальний варіант. Другий варіант встановлення щодо покрівлі може бути схід і захід. Таким чином, просто зранку буде працювати східна частина панелей, з обіда буде підключатися західна і до вечора працювати західна. Якщо ж встановлення йде на ґрунт, це довільно можна вже собі вільно виставити і напрямок, і необхідний кут нахилу панелей, який буде максимально приближений до ідеального в наших умовах. Тобто для домогосподарства є два варіанти встановлення, я так розумію, або на дах будинку, так, або замість города. Ну, якби вимоги немає, де можна встановлювати. Ага. Тобто це на вибір ваш, ви можете частину встановити на покрівлю, частину встановити на ґрунт, чи всі на ґрунт. Є самі різні системи кріплень під будь-які завдання, навіть вплоть до того, що можна фасад будинку акуратно зробити і замонтувати панелі. Тобто рішень існує дуже багато. І цікаві варіанти потім, так, навіть візуально самі, виходять. Ті самі, скажімо, накриття для автостоянок, такі ангари, де машини в тіні стоять, а зверху панелі стоять. Варіантів є дуже багато існує. Як відбувається сам процес? Від задумки, що пора мені все-таки встановлювати, і до кінцевого результату, коли вже користуєшся сонячною енергією? Для людей почнемо, для домогосподарства. Я думаю, що тут варто розділити на певні етапи. Тобто один з перших етапів – це коли людина цікавиться, задумується, вивчає це питання. Адже для того, щоб отримати більше інформації, мабуть, варто поспілкуватися з людьми, які більш компетентні в даній сфері. Тому один з перших етапів, як зазвичай відбувається в нашій компанії, це є звернення до нас, безпосередньо замовника. Це може бути телефонний дзвінок в плані телефонної розмови, консультації, де людина надає нам певні запитання, на які ми стараємося якомога ширше розкрити, дати відповіді, що для цього потрібно, як це працює, скільки це вартує і такого плану. Наступний етап, коли людина проходить вже планування, так, цей етап планування, ми переходимо більш до технічної частини. Тобто ми погоджуємо з людиною і організовуємо виїзд на об'єкт. Це один з обов'язкових етапів, тому що у всіх є різні покрівлі. Різного виду, нахили і площі, тому варто правильно зняти заміри технічно, ознайомитись, який кут нахилу, як, де це приміщення чи ґрунт, які ґрунти знаходяться, отримати більше даних по самій ділянці, де замовник бажає встановити. Отримавши від замовника, що він хоче, яку потужність, що він має для цього,
які площі покрівлі чи ґрунту, наші інженери вже готують конкретно креслення і комерційну пропозицію, що можна встановити, вибравши оптимальний варіант для даного проєкту. Тому що кожен проєкт може бути індивідуальний, це так званий конструктор інженерний, з якого можна досягнути будь-якого результату, який є поставлений. Після цього фінальний етап, клієнт укладає з нами угоду офіційно, ми прописуємо всі терміни по монтажу, зазвичай це у нас складає там, до 30 днів. І фінальний етап – це є монтаж і введення в експлуатацію. Тобто за місяць часу від задумки вже можна користуватися сонячною енергією? Так, при наявності усіх факторів, які складаються, що у людини вже є підведена необхідна потужність, ми можемо на протязі місяцю повністю реалізувати цей проєкт. А чи відрізняється ця процедура для підприємств, фірм? Я би ще хотів трошечки повернутися до домашніх домогосподарств. Що для цього необхідно зі сторони замовника? Значить, є декілька пунктів, які обов'язково потрібно, щоб вони були присутні. Відповідно, перше, одна з найважливіших – це наявність самого домогосподарства. Тобто має бути не просто земельна ділянка, має бути будинок, який є введений в експлуатацію житловий, і, відповідно, є документація на нього, є власник. Тобто це одна з необхідних умов для укладення зеленого тарифу, договору по зеленому тарифу. Тобто, якщо ділянка, скажімо так, зареєстрована під сад або просто під як дачна ділянка, то там не можна ставити, так? Так, якщо це є просто земельна ділянка і на ній немає житлового будинку і немає присвоєної адреси, на ній не можна ставити. Це має бути, згідно законодавства, це людина продає надлишки, які генерує для свого споживання, для свого домогосподарства. Тому наявність будинку – це є обов'язкова умова. Друга умова, необхідна для власника – це наявність підведеної потужності такого обсягу, яку він хоче встановлювати станцію. Скажімо, якщо людина планує встановити станцію на 20 кВт потужністю, у нього має бути уже укладений договір з електромережами, що він може користуватися такою потужністю. Це відповідає за те, що відповідно осічення капель проведений, лічильник встановлений, який буде цю потужність витримувати. Це робиться зверненням, скажімо, коли у вас є будинок і у вас є 5 кВт, для прикладу, підведено, ви плануєте встановити 30 кВт, просто людина звертається у РЕС, який обслуговує їхній будинок, пише заяву на збільшення потужності і проплачує рахунок за послуги їхні. Відповідно, організація, що обслуговує, зобов'язана збільшити січення кабеля, кинути відповідну кабельно-провідникову продукцію, яка буде витримувати таку потужність. Ваша компанія надає всі ці консультативні послуги. Так, наприклад, зазвичай. Я не розуміюся в кіловатах і в тому всьому, але я хочу. Так, зазвичай. Це не є дуже важко, там нічого особливого нема. Просто якщо правильно це розставити на етапи, то після спілкування з клієнтом за 5-7 хвилин, до 10 хвилин, людина вже чітко усвідомлює, розуміє, як це працює, що для цього потрібно, які кроки робити, який крок за яким робити, щоб все склалося в кінцевий результат, отримати те, що він планує. Тобто має бути від споживача дві умови витриманих, так? Це наявність будинку і наявність будинку, наявність документації на будинок, що він є власником даного будинку, адже не можна планувати на чужий будинок, скажімо так, встановлювати, і наявність підведеної потужності даної потужності, яку він планує встановлювати. Чи це мова йде про 10 кВт, чи про 20, чи про 30 кВт. А щодо інших, щодо підприємств, організацій, можливо, магазинів якихось, як відбувається процедура, що для цього їм потрібно, які потужності і документи? Щодо юридичних підприємств, які мають велике споживання електроенергії і планують, встановивши сонячні електростанції, зменшити своє споживання, тут ситуація у нас трошки простіша. На власне споживання не потрібно жодної дозвільної документації брати від органів, які обслуговують ваші електричні мережі. Тому що ми встановлюємо обладнання, яким користуєтесь повністю ви.
Тому ні збільшення потужності не потрібно робити, ні оплачувати ніяких додаткових рахунків чи витрат. Єдине, що ми робимо, це ми робимо повністю проєктну документацію, підготовлюємо проєкт, де ми прописуємо все обладнання, які будуть застосовані, сонячні модулі, які інвертори, які будуть кабельні, кабельно-провідникова продукція використана, як це буде працювати, і відповідно проводимо монтаж, вводимо в експлуатацію і надаємо певні гарантії щодо того обладнання, як воно працює. От, власне, про гарантії. Які гарантії надаються, на скільки часу і що входить в гарантію? Дивіться, щодо сонячної енергетики, тут досить усе гарно виглядає, тому що самі сонячні панелі так побудовані, що вони можуть служити дуже довгий час. При правильному їхньому встановленні плануванні і монтажі, ну, срок експлуатації, скажімо, 50 років – це не є обмеження для них. Uh-huh. Тому що існує так званих два стандарти в сонячній енергетиці. Один із стандартів – це є 10-річна гарантія на будь-який дефект, який може виникнути з сонячної панелі на протязі 10 років. Другий стандарт – це є дотримання їхньої продуктивності. Заводи в більшості пропонують 12 чи 14 років гарантії на те, що через 25 років продуктивність сонячної панелі буде становити понад 80% ще. Угу. І таким чином ми маємо обладнання, яке має дуже довгий період використання і, скажімо, дуже велику розширену гарантію. Тобто 10 років на будь-який дефект і 25 на продуктивність. От ви кажете, що в Європі вже давно, так, ця сонячна енергія радує, скажімо так, споживачів. В Україні яка ситуація? І, власне, от в Тернополі цікаво, чи активно люди переходять на сонячну енергію? Чи цікавляться? Щодо Тернополя, скажу вам, що Тернопільська область, вона є одна з лідерів по Україні по встановленню сонячних електростанцій на кількість населення. Тому ми займаємо третє місце в загальному рейтингу. Попереду нас тільки є Київська область і Дніпропетровська. Цих дві області попереду, тому що вони досить великі по площі свої, відповідно, в них є більша кількість, а Тернопіль, можна сказати, є лідером по Західній Україні, однозначно, по встановленню. А чим це викликано, як ви вважаєте? Тернополяни такі прогресивні? Я думаю, що так, тому що багато у нас людей подорожує в Європу, так як ми близько знаходимося в Європі. Багато хто там має певну роботу, чи мав, чи працював, і приходять відповідні інвестиції у наш регіон від людей, які там працюють. І люди шукають спосіб інвестицій уже у нас в Україні, куди можна вкласти кошти, щоб, перше, не втратити їх, і друге, мати якісь гарантії заробляти. А встановивши станцію на зелений тариф і продаючи надлишки, це є дуже гарний спосіб і підзаробити, тому що такий проект у рік може приносити в районі до 6 тисяч доларів для замовника. Це залежить від розміру електростанції, так? Це мова йде про максимальну потужність в районі 30 кВт. Станція, яка буде працювати на зелений тариф. Якщо ми візьмемо кількість електроенергії, яка генерує станція, перемножимо на тариф, який скільки вартує, то ми отримаємо саме таку суму. Досить цікаво. Ще на вашому сайті я прочитала, що при подальшій співпраці ви повертаєте кошти, сплачені споживачами за проект сонячної електростанції. Це так досить така заманлива пропозиція. В чому суть, по-перше, подальшої співпраці із вами? Як це відбувається? Зазвичай проектна документація більш вимагається для промислових об'єктів. І щоб ви зрозуміли, коли мова йде про завод чи про певну фабрику, де споживання там може становити в районі 100 кВт в годину, потрібно зробити певні розрахунки. Тобто у нас є інженери, інженерний склад, які займаються підбором обладнання, які займаються прокладанням мереж, підключення. Це все прораховують і все це викладають на папері. Все це завіряється печатками, і ми цей проект надаємо замовнику. Відповідно, коли люди працювали, ця робота коштує певний обсяг коштів. Але якщо замовник погоджує цей проект і ми проводимо подальший монтаж, вартість цих проєктних робіт віднімається від загального кошторису, і він, виходить, клієнт отримує безкоштовно його. Отже, якщо зробити підсумок із нашого ефіру, то сонячна енергія вигідна, бо? Ми зберігаємо нашу планету.
ми не продукуємо ніяких побічних продуктів, які можуть бути шкідливими. Ми зберігаємо величезну кількість вуглекислого газу, який був би викинутий в атмосферу, використовуючи інші технології, там атомної енергії чи теплових електростанцій, зокрема. Сонячна енергія вигідна, тому що сонце завжди було і воно завжди буде. І щоб ви розуміли, кількість сонячної енергії, яку поглинає наша планета, в десятки тисяч разів переважає наше споживання. Тому, навчившись правильно її отримувати, зберігати і реалізовувати, ми можемо повністю покрити усю необхідність в енергії, яку споживає наша планета. Я вам щиро дякую за роз'яснення. Якщо зрозуміла я і багато чого за сьогоднішній ефір, думаю, що наші глядачі також зрозуміли, зробили правильні висновки. Отже, користуйтесь тим, що нам дає природа, користуйтесь сонячною енергією. І як це правильно зробити, вам підкажуть професіонали. Сьогодні нам розповідав Богдан Іванів, це директор інженерної компанії товариства «Екодім-проект». Я щиро дякую вам за консультацію. Глядачам дякую за увагу. Побачимось.